Вітаю вас! Один з моїх спонсорів задав мені таку прохання зробити відео про медичне страхування, але таке зробити відео, щоб їм можна було користуватися. Ну що ж, задовольним проханням. Тим паче, що таке страхування, що таке медичне страхування, я знаю дуже-дуже добре. Повчас я працював одним із топів страхової компанії, тому я дуже добре знаю, як страхують, як не страхують, в яких випадках виплачують, а в яких не виплачують. Тому моє відео, да, дійсно, воно може бути дивне для багатьох українців. Тому що я розповів те, що, як правило, в інших відео працівники страхових не розповідають. Ну, самі розумієте, бізнес є бізнес. І бізнес-таємниці старається не розповідати. А я дійсно розповім, ну, щоб ви, вас, як сказати, попередити, що не треба робити і як не треба ловитися на обманку. Дивіться, ще яка ситуація, коли вам пропонують страховий поліс, от по медичному страхуванню, страховий агент, він же не просто так, він за гроші працює. І мало хто їх навчає, це теж немаловажно, це така цікава тренінги, да. І стоїть мета, що він максимально вас умовив купити страховий поліс, ну, звичайно, чим дорожче, тим краще, тому що він отримає комісію, виходячи з вашого платежу. І, звичайно, він зацікавлений, ну, як сказати, вам максимально продати дорогий поліс, навіть який не завжди вам підходить. Не дивитись. Ну, просто вам підходить один, а для страхового агента треба трошки інше. Ну, бізнес і бізнес. Так я вам зараз розповім, який поліс вам підходить, а який не треба. Тобто оці хитрощі страхових компаній, страхових агентів я, ну, розкрию. Але, як ви розумієте, це відео буде лише для спонсорів. Ну, самі розумієте, всім розповідати не варто. Ну, тільки для своїх, то що. І ще буде те, що лишнє знати. А хто не спонсор, ну, і по традиції, як було. Але хто хоче стати спонсором, там є кнопочка «Спонсорство», тисніть, і будь ласка. Тим паче, це відео буде для всіх спонсорів, і для клубу економічної мудрості, і просто для всіх спонсорів. Воно таке, якби, познавальне для українців, які спонсори мого каналу. Ну що ж, починаємо? А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство», тисніть і вибирайте, або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будьте дивитися. По-чесному? Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.